В Україні продовжує процвітати шахрайство навколо даних про банківські картки. Наші співгромадяни все частіше почали отримувати телефонні дзвінки та смс із сумнівним змістом. Варто в цей момент підняти слухавку, і ви вже майже на гачку у аферистів. Алло. В течение 30 минут никаких движений по карте невозможно, так как они будут заблокированы. И код мобильный банк также будет заблокирован. Саме такі телефонні дзвінки нерідко отримують люди від шахраїв. І саме після них вашу банківську картку можуть обчистити. У таких випадках допоможуть тільки уважність та розсудливість. Щорічно транзакції з використання платіжних карток в світі проходить на суму біля 2,5 трильйонів доларів. Щосекунди, ми з вами зараз розмовляємо, проходить біля 10-15 тисяч транзакцій. Тобто зрозуміло, що шахрайство з використанням платіжних карток на сьогодні є злочином номер один. Чітко треба розуміти, що ніякі смски з банку, ніякі дзвінки служб безпеки, працівників банків не є легальними. Тобто ви не можете ніяку інформацію давати стороннім людям. До вас можуть позвонити, представитися представником любого банку, запитати інформацію, запитати номер картки, запитати CVV-код, який знаходиться на зворотньому боці картки. Це для вас вже є прикладом того, що вас хочуть обікрасти. Керівник банку розповідає, які дані не можна розголошувати ні в якому разі, якщо ви не хочете, аби ваш баланс вийшов у нуль. Це є номер карточки, який ви не будете повідомляти нікому, і ваші персональні дані, тобто строк закінчення дії, ваша фамілія, ім'я. Зворотній бок у нас є CVV-код. Це фактично той код, який взагалі нікому не можна давати інформацію про цей код, тому що при наявності цього коду можна робити вже всі дії, навіть без наявності цієї картки. Банківські дані можуть підглянути на касі супермаркету, в кафе або ресторані, в магазині або в будь-якому іншому місці, де ви передаєте в чужі руки свою карту. Захиститися від крадіжки даних можна лише в тому випадку, якщо ви самостійно розраховуєтеся за допомогою терміналу. Під час зняття готівки саму карту треба тримати таким чином, щоб її номер не могла підглянути стороння людина. Якщо ви набираєте пін-код на терміналі, циферблат варто прикривати руками. Якщо є якась малейша підозра на здійснення операції, відразу ви маєте заблокувати свою карту. Для того, щоб заблокувати свою карту, це дуже просто робиться. Ви телефонуєте на кол-центр, який у вас написаний на вашій карточці, і блокуєте свою карточку. За статистикою, 80% випадків шахрайства з банківськими картками відбулися через неуважність або довірливість самих власників. В середньому на кожній незаконній операції шахраї в Україні отримували в минулому році близько 2 тисяч гривень. З початку року на Закарпатті зареєстровано 20 звернень з приводу того, що громадяни повідомляли про те, що відносно них було скоєно шахрайські дії, в них виманювали гроші саме за допомогою телефону. Тобто, телефонуючи громадянам, невідомий представлявся чи то співробітником поліції, чи то пропонував виграти в лотерею автомобіль, взамін пропонував переслати гроші на окрему карточку, номер якої скидувався в СМС, і, власне, громадяни, деякі є шукані. За 6 фактами триває детальна перевірка відомості, внесені до ЄРДР. Служби безпеки банків неодноразово фіксували випадки шахрайських розсилань абонентам з приватних мобільних номерів про нібито блокування карток клієнтів. У тексті таких повідомлень шахраї пропонували зв'язатися за невідомими номерами з метою отримання персональних даних клієнта. Чула, але не довіряю. Дуже багато буває, що виграла машину, це посилають, але про машину. Що ви виграли машину, але я навіть не відкривала, не дзвонила і не збираюся. Це сам чуть не попався. Яка була історія у вас? Історія була, дзвонок був, ваша картка заблокована, будь ласка, назвіть номер картки, ми вирішимо питання. Я говорю, а ви хто, звідки? Ми говорить, особиста, власна безпека того банку. Прийшов банк, вони зразу сказали, ви дивились, з якого номера вам надійшла смс-ка? А то номер був цивільний, гражданський номер. Да, то було. Яка справа була. Багато купляється на той. Серед моїх знайомих були, які попадались на це шахрайство. Варто пам'ятати, що в жодному разі не можна відкривати сумнівні повідомлення від шахраїв і не реагувати навіть на найпривабливіші СМС про несподівані грошові перекази або виграш автомобіля. Також додам, що співробітники банківських установ не телефонують до вас першими з метою запитати особисті, навіть точніше, секретні дані картки. В разі, якщо ви самостійно дали дані картки своєї, і в такому разі з цієї картки знялися гроші, то такі дії кваліфікуються як шахрайство. Тобто це заволодіння чужим майном, зловживання довірою,
і ці дії є кримінально караним злочином. Банк, наприклад, не буде нести відповідальності, якщо, наприклад, кошти були зняті з картки, але видання не надавали нікому, і ви повідомили вчасно одразу про це банк. Навіть банк може ці кошти компенсувати. Є дуже багато ситуацій, коли ви хочете якийсь товар купити, вам телефонують, просять дати якийсь завдаток і зникають. Це теж дії, пов'язані з шахрайством, і дуже тяжко таку особу притягнути до відповідальності, оскільки ці особи, які вчиняють такі дії, вони це вже не в перший час роблять і змінюють картки телефонів, реєструють нові акаунти в соцмережах. Тому ці всі дії не сприяють розслідуванню цих злочинів. При здійсненні будь-яких операцій потрібно бути максимально уважним та обережним, якщо ви не хочете, аби вашу картку спустошили шахраї. При найменших підозрах, що із нею відбуваються незаконні транзакції, телефонуйте до кол-центру і попросіть заблокувати її. На жодні посилання не переходьте і на невідомі номери не телефонуйте.